Всім привіт! А ми продовжуємо наш військово-трудовий щоденник. Сьогодні він буде українською мовою, і субтитри ви можете побачити, вони будуть пробігати знизу. І сьогодні ми поговоримо про життя та працю залізничників в Україні під час війни. Поспілкуємось з однією з лідерок молоді залізничників України, заступницею голови молодіжної ради профспілки залізничників та транспортних будівельників України Катериною Ізмайловою. Катя, привіт! Привіт, Жор, я дуже рада тебе бачити. Навзаєм, навзаєм. Сьогодні в нас незвичний формат, і ми спілкуємось через Zoom, а не вживу. Тому що ми фізично в Києві, тобі довелося, власне, покинути своє місце проживання в Ірпені, але скоро ти повернешся, будемо ще лайви, власне, вживу записувати. Кать, і сьогодні, да, як вже було сказано, поговоримо про, власне, героїчну працю та життя залізничників, і ти як одна з найбільш активних лідерок, власне, ком'юніті залізничного. Я пам'ятаю, буквально там за пару тижнів до війни ми би ось тут сиділи, обговорювали з тобою плани, написали цілий конспект, як ми будемо робити програму щодо інспекції праці на залізниці, щодо протидії гендерно обумовленому насиллю, всі наші молодіжні семінари, тощо, що ми робили роками. Але, власне, 24 лютого настала війна. І як вона, власне, тебе застала? Як тобі довелося покинути своє місце проживання, а потім, власне, робити ту героїчну справу щодо забезпечення логістики гуманітарної тощо? Насправді дуже-дуже складно для нас вдалося перші дні, тому що почали наші окупанти, да, почали бомбити Чехословаччину, і ми першу ніч разом з дітьми, з чоловіком вже вимушені були ночувати у підвалі. На наступний день зателефонувала колега і запропонувала поїхати у Львів, тому що там вже було, ну, у нашому місті було вже досить небезпечно. Ми не придали значення її словам, так, жартуючи, сказали: та ні, що, ти думаєш, що ми будемо оце так, ну, у нас ще досить непогано. А по обіду, коли побачили по місту, як ходять люди з автоматами і в балаклавах, да, і розбивають вітрини магазинів, беруть все, що їм потрібно, прийняли рішення вже дійсно їхати. І на вечір ми зібралися і поїхали у Львів. Довго дорога була досить складна. Ми їхали 17,5 годин машиною. У Львові приїхали, нас, ну, Соломія, вона нас дуже гарно зустріла, все добре, але, знаєш, ну, все рівно це не своя будівля, не своє житло, і я подумала, що простіше буде чоловіку, якщо він буде знати, що хоча б ми з дітьми в безпеці. І вже немає різниці, якщо ми все рівно поїхали зі свого дому, де нам залишатися. Сіли на поїзд. І якось так склалося, що знайомство за знайомством, ми волонтери, да, і ми опинилися саме в цьому місці. Тобто мене везли, і останні сказали: все, ось тут ти лишаєшся до того моменту, поки не буде безпечно у твоєму місті. Кажу: окей, добре, і все, і ми тут живемо, я і мої двоє дітей. Да, ми їх на фоні чуємо, так що не тільки ти у нас сьогодні героїня, але й твої діти. Це такий приємний маленький бонус. Але, знаєш, я навіть перші дні війни, тобто, звичайно, всі скролили Фейсбук тощо. Ти ведеш ще соціальні медіа вашої профспілки, я бачу, Катерина Ізмайлова додала то, додала сьо. Тобто ти швидко, навіть, напевно, в дорозі займалася своєю профспілковою роботою. І, власне, окрім соціальних мереж, ти ще займаєшся суперською роботою щодо забезпечення логістики і доставки гуманітарної допомоги, як і героїня нашого минулого випуску Івана Храпко. Ти одна з засновниць цієї мережі солідарності, яку називаємо Trade Union Lifeline. Розкажи, може, два слова хоча б про твою роботу зараз. Тобто, власне, без залізничників нам нікуди. Це як до війни казали, що потрібно
друга юриста і медика, так тут нам точно потрібен друг залізничник. І круто, що ти у нас є. Тобто про всю цю логістичну штуку, яка просто неймовірна, яку забезпечуєш ти і твої колеги-залізничники. Насправді, так, да. Я одна в тої сотні з чим не впоралась. Але коли надійшов перший запит стосовно да, логістики, я собі у голові подумала, так, слухай, стоп, машина – це дуже круто і класно, але дуже набагато простіше буде і набагато дешевше буде, якщо ми зможемо це забезпечити саме за допомогою поїздів. І вгадала про всіх, про всю нашу профспілкову молодь. Знаєш, що у нас наша молодь розкидана повністю по всій Україні. Да, і всі залюбки погодяться на те, щоб ті вантажі, які необхідні дійсно для допомоги людям, щоб вони діставались туди, куди вони мають дістатися. І якось так це ж спочатку, да, це було такий, от, знаєш, якийсь дуже пробні якісь шашки, да? Ми домовлялися з, ну, наша молодь, знову ж таки, і я, і всі представники молодіжної ради домовлялися з знайомими, через знайомих домовили. Але зараз це стосується вже таких більш-менш приватних, да? Якихось пакуночків, а більш серйозні пакунки, то це вже роботодавець дуже круто теж працював, і вони забезпечують, тобто Укрзалізниця зараз забезпечує логістику, починаючи з Польщі, і закінчуючи вже місцем призначення. Тобто це теж дуже-дуже круто і дуже велика допомога для усіх, як волонтерів, так і для, взагалі для всієї нашої країни. Я можу сказати, що залізничники зараз, ну, без винятку, да, кожен працює на виснаження. Вони, це стосується не лише провідників, машиністів. Всього персоналу, в принципі, напевно. Ну, да, так, і так, там мережа знімається, і кол-центри, і оператори, і працівники вокзалів, тих, кого ми кожного дня бачимо. Так, да, да, дійсно, це так, тому що без жодної людини цей механізм, ну, не спрацює. Тобто усюди має бути порядок, і усюди має бути, знаєш, якась стабільність. Без цього таких би результатів 100% не було. Ну і знову ж таки, тут на передній край виходить ця згуртованість, яка будувалася і до війни, да, і за рахунок цього, навіть в нас ми постійно там телефонуємо там провідникам, машиністам, кажемо, ми від Каті. Да, тобто, да, воно працює. Тут ці профспілкові механізми, власне, працюють задля того, щоб люди поїли, вкрилися ковдрою, і це все доставляється, власне, Укрзалізницею. І ти сказала, що працюють на виснаження, і в тебе були пости, наприклад, що деякі провідники не змінялися з 24 лютого. Да? Тобто вони ночують, вони сплять, їдять у поїзді, власне, працюючи на забезпечення цього. Тобто працююча людина, член профспілки, який також об'єднаний цим. Тобто ми бачимо ці умови праці. Також я знаю, що багато ваших і служить, і в Збройних силах, і в теробороні. Я також бачу твої пости, що багато з них загинуло, на жаль. Але ті, хто працюють, ми кожного дня вдячні, коли приходять нові там поїзди з новими посилками. І знаєш, люди, яким це довозиться, це завдяки в першу чергу вашим зусиллями, це перший такий фронтір, да, через який це передається. Але знову ж таки, люди працюють, люди виконують взагалі на ізнос, скажімо так, свою місію. Але знову ж таки, в нас певні нові законодавчі норми були прийняті щодо там заморозки трудових договорів. Я хотів би спитатися, як на Укрзалізниці власне відбувається це все? Чи є якісь скорочення, чи є перезупинення трудових договорів, певне скорочення там заробітної плати, щось таке є? Ну, я тобі хочу сказати, що насправді по тим запитам, які звертаються, да, от, знову ж таки, представники нашої профспілки, представники молоді до мене, і запитують і консультації юриста, щоб я надала їм контакти юриста, да, то я вважаю, що таке є. Укрзалізницю це не у мене. Але я, ну, дуже мало можу про це сказати, насправді, тому що я ж не знаходжусь в країні. Я просто чував, знаєш, просто навіть з хлопцями, дівчатами, там, перекурюючи на вокзалі, да, там вони ділилися своїми, скажімо так, побоюваннями, що когось там заморозять, когось не заморозять.
Але дай Боже, щоб воно виконувало, працювало все в нормальному режимі. І тут навпаки потрібно, напевно, більше якихось прав та гарантій, щоб ті люди, що працюють, щоб перепочили. Да, якось не там звільняти, бо тривожні, скажімо так, новини доходять з різних секторів економіки. До війни ваша профспілка була просто суперовою в плані певних просвітницьких проєктів. І я знаю, що певні ви запускаєте навіть зараз. Розкажи трошки нашим глядачам про них. Да, ми зараз запустили з понеділка, запустили таку інформаційну кампанію щодо протидії торгівлі людьми. У нас на всіх поїздах Інтерсіті, які курсують до кордону і за кордон, є інформаційне табло, да, на якому йдеться цей месендж, і також ми запустили плакати у пасажирських поїздах. Ну, це вкрай актуально, враховуючи специфіку того, що відбувається, війни і супутні проблеми. Просто дуже багато людей виїжджають, це, як правило, жінки, да, і діти, і для того, щоб їх трошечки хоча б захистити, ми вирішили, що така кампанія буде досить необхідною. І що це буде важливо для кожного. Кать, ти розказала взагалі чудові історії щодо вашої героїчної роботи щоденної, да, залізничників, і щодо тих компаній, які ви запускаєте навіть зараз. І тут питання, знову ж таки, всі вже думають, що ми будемо робити після перемоги, да? Як ми будемо відбудовувати цю країну. І які в тебе особисті плани? Які ти повернешся, дай Боже, надзвичайно скоро, ми сядемо в цьому ж самому офісі, ми будемо думати, як їх імплементувати. Як ти бачиш своє майбутнє, як молодого профспілкового лідера, своєї профспілки, своєї галузі взагалі? Я думаю, що дійсно, да, ми сядемо в тому офісі, придумаємо дуже багато крутих проєктів, да, стосовно відбудови нашого, не просто нашої профспілкової родини, да, а взагалі громадянського суспільства. І я думаю, що будуть, окрім всіляких таких штук просвітницьких, да, будуть ще і, просто без цього ми не зможемо, це будуть ще і такі певні собі толоки для того, щоб відбудувати все, що пошкоджено на сьогоднішній день. Да. І я думаю, що все ж таки профспілка буде на дуже високому рівні і буде відігравати значну роль у всіх цих змінах, тому що у людей зараз міняється свідомість, як не крути, але вони стають більш свідомими і вони стають більш, напевно, вибагливими, це неправильне слово, але вони розуміють, да, вже те, чого вони хочуть. І саме завдяки профспілки ми зможемо це все досягти. І зможемо дійсно наша згуртованість, наші якісь невеличкі проєкти, да, зможемо об'єднати в єдиному напрямку і задати єдиний курс. Власне, мені здається, що це позиція майже всіх профспілкових лідерів, які зараз активні на гуманітарному фронті, на інших фронтах. І, власне, да, профспілка – це інтегральний фактор і інтегральна частина громадянського суспільства, і разом ми це зробили. Я думаю, ми проговорили найбільш важливі теми, власне, того, як залізничники живуть зараз, як живуть їх лідери, такі як ти, Катя, бонусом послухали діточок. Ось, да, наступні серії запишемо з ними. Так що, Катя, повертайся додому. Ми тебе чекаємо, працюємо далі. А глядачам не перемикайтеся, і ще більше епізодів про героїчну роботу профспілкових активістів та лідерів незабаром.